Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас знову майстерня на коліні, і сьогодні ми будемо трошки тюнінгувати автомат Калашникова кромом від Крука. Ну, як бачите, тут трошки наше лежить. Всього по чуть-чуть, як то кажуть. До речі, зразу скажу, щоб не в кінці. Хто може допомогти, як мені, моєму каналу, так і нам. Як бачите, нам 308 калібр треба, 223, ось трошки нам люди релодять, поки не можемо набоїв купити. То доводиться релодити, волонтери допомагають, ну, можливо, хтось зможе коштами допомогти на закупку як куль різних, так і гільз, і капсулів. Всі посилання знизу під відео. Добре, Крук сьогодні у нас, тут є якась у них інструкція, давайте ми трошки почитаємо, зброю розрядить, піни витягнуть, видавить. Тут, коротше, інструкцію ми будемо читати, коли в нас нічого не буде виходить. Отже, спершу ми дивимося, що зброя у нас розряджена, тобто робимо так, перевіряємо патронник, все розряджено, трошки розбираємо, моторну раму, і нам треба буде поставити спочатку таку ласточку. Ластохвіста, на нього вже буде ставитись кронштейн. Я так розумію, хлопці зробили тут доволі цікаву штуку в плані того, що заміняється, не треба нічого сверлити в коробці, не псувати зброю, а просто через стандартні осі ставиться кронштейн і заміняється ось такими болтами, гвинтами довгими і вкручується в саму планку. Я так розумію, планка взагалі сталева. Я думаю, алюмінієва. Вона сталева і в неї інтегровані ще гайки, які будуть закручуватись з цього боку. Тобто, як я розумію, не читаючи інструкцію, ну, по моєму розумінню, щоб сильно не розбирати, то можна просто болтом продавити вісь стандартну акашну, випхати вісь вліво, а болт у нас зайде з правого боку. І таким чином потім ми прикладаємо планочку, вона стає на місце сюди з лівого боку. Тут, якщо звернути увагу, ці гайки вони трохи випирають. Тобто вони будуть входити всередину у місця, де сидять ці стандартні осі. Тому що, бачите, тут потовщення таке є, у всіх осей є теж потовщення, за яке вони тримаються в самій коробці, там пружиною такою, не знаю, чи буде видно. Ну, хто знає, трошки розбирав автомат Калашникова, повинен знати, тут така довга пружина, і вона, в принципі, ті осі тримає всередині. Коротше кажучи, не будемо довго говорити, давайте спробувати починати робити. Спершу, що там, ну, пишуть, що треба, я так трошки глянув, що треба курок все-таки, саму пружину курка припідняти. Так, і мені треба що-небудь буде таке довгеньке, гостреньке, щоб підняти цю пружинку трохи. Чим тут можна зробити? Ножик. І спробуємо. Курок, по-перше, треба підняти. Покачуємо. Спускається. А, то ще, до речі, це така прикольна штука у 74-ки є, що коли нема затворної рами, то ви не можете спустити, наприклад, як у цивільненого калаша. Бачите, не спускається курок. Тут є речага до спуска, тепер воно працює. Так, добре. Вам трошки може бути не видно, але вибачте, мені незручно буде так показувати, і хлопці щось знімають. Це воно завжди так падає, коли починає знімати. Так, добре. Бачите, це чіпляємо за курок, і другу сторону теж так само треба витягнути цю. Взагалі я не знаю, на що його витягувати, якщо не можна. Він опирається на цим. Коротше, якщо звернути увагу, там он видно пружина, вона стоїть в такому пазу на самій осі. І в принципі треба просто припідняти трохи
саму вісь, саму пружину. Незручно зроблено. Вимкаємо все нормально. Так. Я вже вивалилась. Тут теж трубчика вісь стоїть. Полізла, коротше. Просто так проштовхуємо, і у нас трошки тут одна вісь вийшла. Так. Курак. Курок у нас теж не бовтається. Зараз ми його теж треба проштовхнути. Якщо його проштовхнеш. А, тут теж пружина, тільки тут вже треба її не піднімати, а натискати, щоб вона просіла вниз. І тоді її трошки можна все. Ось вона вісь струнулась. Тепер ми її просто проштовхуємо. Друга у нас вийшла так. Ну і третя вісь у нас тримається. Там теж треба приміняти трошки саму пружину. Вибачте, що я вам так не покажу, але тут доволі незручно це просто показувати. Так. Приподняти трішки. Можливо, з цього боку буде видно. Ось тут видно, ця пружина загнута. Її треба продавити трошки вверх, виходить із свого зацепу вісь, і потім вона буде вільно у нас. Так що я з свого боку зараз чимось підштовхую і трошки її видавлю. Фух, так, просунули, да? Тепер що нам треба? Тепер нам треба взяти планочку, просто сюди її прикласти, ці пази потім, як бачите, болти будуть трошки бовтатись, тому що тут отвори більші. Цими пази з фасочкою гайки повинні зайти в ці отвори. То ми тут переключаємо на викрутку. Вставляємо тут ласточку. Все попасти як треба. І починаємо просто закручувати. І затискаємо по черзі кожен з болтів. І він підтягує планку до себе. Було брати свій інструмент. Ну, але ми майже в польових умовах показуємо це. Тому не всі тягають з собою півмайстерні, як я. Тому вона і називається на коліні. Як бачите, сіли гайки в отвори, як я казав. Трошки глибше. Тепер ми просто дотягуємо болти і дотискаємо планку до ствольної коробки. Бажано, звісно, викрутку мати більш якусь, ну, потужнішу, ніж складний ножик. Але я думаю, ми дотягнемо і підемо зараз, випробуємо все це діло. Так, добре, є. Підтягнули. Як бачите, тут виборки всюди є, які планочка стала на своє місце. Всередині пружини залишились, як були. Із мінусів треба дивитися тепер, щоб на одиночку вмикалось.
тому що трошки шляпки болтів можуть бути більші. Припіднімати треба трохи сам переводчик вогню, бо тут може трошки приклинювати. Бачите, треба припідняти, тоді воно тільки включається. Ну, це, я думаю, розберемось. Так? Виводимо вуз пружини на своє місце. Я тут ставимо його на шептало. Не на шептало, а на курок. Так? І другий вуз ми виводимо. За уповільнювач треба завести. І теж його скинути на курок. Все, є. Це у нас все натискається. Значить, курок у нас. Це важіль автоспуску, хто не знав, але працює він і для одиночки. У цивільних такого нема. Я, можливо, як буде час, зроблю порівняння бойового СМ з цивільним, як вони працюють. Тобто, якщо рама не натиснулась на цей важіль, отак, тому як боєспуску немає. Коли отак відбувається, то тоді можна курок спустити. Ну і так далі. Так, тут поки що все працює. Значить, збираємо все назад. Збираємо. Зараз подивимося загальний вигляд. Поставимо планочку. Дивимося по планці. Тут вона на двох. От хто напише, що з рук все падає, забаню зразу. Тому що я поспішаю, щоб не затягувати відео, а воно все падає. Так. Поліра намотав паркорду. Трошки тугенько. Так, і до куди вона повинна йти. Тут, до речі, гайка не протихла до кінця. Ось дивіться, бачите. Не дотягнув гайку трохи. Треба дотягнути. Інакше не стане на місце кромки. Я все одно повирізав, як забиваю. Тож не треба так робити, треба. Я думаю, все одно, як то кажуть, до цього. Десь воно нормально стає, десь не дуже. Може не дотягнути просто. Да, потім люди будуть дивитися і такі думають, як все просто виходить. Давай другою колом візьмемо. Зі затягнута гайка. Ні, вона вилізла все одно. Та ну ти що, я буду представляти. Арка рядом лежить і сміється, думаю. Здіваюся над калашом, як хочуть. Ну, з арками теж буває не все. О, бачиш? Просто треба було глибше гайку посадити і все нормально. Сюди стає. Добре, тепер ми затискаємо сам кронштейн на ластер хвості. Так. Що, ну, з одного боку не дуже гарно, що воно не швидко з'ємно, з іншого, я так розумію, що кронштейн зробили так, що кришку можна буде зняти для чистки все одно. Тому що я знаю, хто розробник, і він сам військовий був. Тому, як бачите, кришечка знімається, і
Це не просто так. Ну, скажімо так, не дуже легко її зняти, але і краще, ніж знімати кронштейн і потім заново пристрілювати зброю. Тому так ми просто трошки трахаємося, його знімаючи. А ще трошки більше трахаємося, щоб його поставити після чистки. Але в цьому нічого страшного з одного боку. Сука, ну. Знаєте, 74-ки всі такі кончені, блядь. На ПМ я там хлобись, і все нормально. Фу, бля, хануха. Так. А теперь пишем заново, на, чтобы красиво было. Короче, треба одночасно тут направлять в цю виямку, і тут якось пальчиком одночасно і оцю кнопку натискати, і коробку пхати. Ну, в принципі, тоді все буде нормально. Так, така у нас штука вийшла. Кроном. До речі, питались за рукоятку. Це рукоятка поки що прототип на 3D принтері надрукована від тих, як там, еквіпмент і так далі. Ну, автор робив під себе, але я так думаю, що можна зробити різно. Доволі зручна, навіть під мою руку розміру XL, то зручно. І такий у нас виходить кронштейн. Цей можна знімати, сюди поставити коліматор, оптику, нічник і так далі, і тому подібне. Спробуємо пристріляти і побачимо, що воно у нас вийде. Загалом не треба, не треба. Не дожди. Лунають постріли. Коротше, така штука, хлопці. А, до речі, забув сказати, що є такий полум'ягасник. Мабуть, він не наш, ну, насправді, звідки, з Києва. Хлопчина робить по кресленням, які були в інтернеті. Але дуже гарно гасить вночі, взагалі сполоху нема, в абсолютній темряві. Навіть жодної скринки, що доволі дивно. Правда, на КСУ не пробували, можливо, спробуємо поставити, стрільнути за КСУ. От. Я собі таку штуку вже хочу на арку, тому що взагалі жодного сполоху. Це круто. Все, йдемо випробовувати. А ви підписуйтесь, діліться, ну і хто може, допомагайте. Все буде Україна, щаслива. Отже, пробуємо планку Круковську, коліматор маленький, поки що на 25 метрів. Дивимося зараз, чи при перестановці з трубки на сюди, на планку, не змінилась пристрілка. Якщо змінилась, то перепристріляємо. Просто спробуємо, чи буде повторюваність. Давай. Стріляйте. Так, а куди ми стріляємо? Вони ЗУ-2 бачу. Так, буде точно видніше. Такий Люді-Х. Чешує, чешуйчик.